Преосвященний Владико, всечесніші отці, достойний пане амбасадоре Романе Ващук та дружина Оксана, пане генконсуле Олександр Шевченко, dear members of parliament Mr. Baker, Mr. Maloney, Miss Surma, leaders of the community, donors, дорога пані голово Одарко Москалюк-Руткай, дорога Леся Шимко, голова організаційного комітету ювілейного свята, дорогі членкині Комітету українок Канади, шановна громада, сьогодні я хотіла б із Києва, столиці нашої прекрасної України, привітати вас із вашим святом. Хочу висловити щиру вдячність українкам Канади, які в роки найтяжчої боротьби за океаном піднімали прапор за волю України. 64 роки тому свято героїнь було започатковане в підтримку 500 жінок-політв'язень, які загинули під час придушення Кінгірського повстання. Навіть крізь залізну завісу, імперію зла, в поневолену Москвою Україну пробивалися звістки про акції протесту і підтримки українських дисидентів, організовані членкинями Комітету українок Канади. В самій Україні відважні жінки Ірина Каленець, Оксана Мишко, Атена Пашко поруч із своїми чоловіками, рідними, близькими, друзями протистояли каральній радянській системі, виборюючи гідне майбутнє, борючись за свої ідеали свободи. Самопожертві і солідарності жінок по обидва боки океану Україна завдячує свою незалежність. Але маючи на мапі світу власну державу, ми змушені її боронити від вічного ворога. І знову на перших лавах цієї боротьби, на таких фронтах, як інформаційний, дипломатичний, і на реальній лінії війни ми бачимо жінок. Українські волонтерки, військові медики, такі як госпітальєри Яна Зінкевич, під кулями врятували сотні життів військових, ризикуючи власним. Вони сьогодні пліч-опліч із нашими чоловіками захищають нас. Книга Євгенії Подобної «Дівчата обрізають коси» удостоєна цьогоріч Шевченківської премії, а саме ця книга описує подвиги українських героїнь. Уже сьомий рік триває російська збройна агресія, яка забрала життя понад 14 тисяч українців. В 2019-му від кулі снайпера загинула 36-річна Ярослава Никоненко, у якої залишилась осиротіла 13-річна донечка. Батько її теж боровся за Україну і загинув в 2015 році. Яна Червона, кулеметниця з Харкова, яка загинула в 19-му, залишила двоє дітей. Вже цього року, 1 лютого, військовий медик Клавдія Ситник, яка везла медикаменти пораненому бійцю, загинула під час обстрілів. Ті та інші жінки віддали власне життя за те, щоб ми були захищені. І сьогодні я хотіла б закликати західні держави Європи і Америки не фокусуватися лише на власних проблемах, а чітко зрозуміти, що Російська Федерація, Кремль, є ворогом не лише України, а всього цивілізованого Заходу. І хотіла б подякувати прем'єр-міністру Канади пану Трюдо, а також нашому другу Христі Фріланд за ті зусилля, які вони докладають для посилення санкцій, для допомоги нам у відновленні територіальної цілісності і суверенітету, за допомогу у здійсненні реформ, надання військової підтримки. Адже саме сильна, успішна, демократична Україна допоможе здійснити трансформацію в Російській Федерації. І сьогодні тут, із Київської центральної площі, позаду мене Свята Софія, я хотіла б впевнено сказати, що Україна – держава з понад тисячолітньою історією. Час наш настав. І завдяки спільним зусиллям українок в Канаді, нашої громади і українців тут, ми зможемо нарешті побачити сильну, розквітлу державу Україну, яка має велику геополітичну місію в 21 сторіччі. Дякую всім. Слава Україні! Героям слава! І дякуємо Господу за любов, підтримку. Dear friends, as we honor the legacy of Ukraine's heroines, you must not forget the price that they paid to secure our freedom. Ukraine is facing Russian military aggression for past 7 years.
And you should also realize that Russia poses the existential threat for Western values and also for our freedom and dignity. The very same authoritarian state responsible for the murder of hundreds of passengers on civilian flight MH17, chemical poisoning in London, and ongoing wars in Ukraine and Syria should not be rewarded by Western leaders with their attendance in Moscow in May for Victory Day celebrations alongside Vladimir Putin, the corrupt leader of a brutal state with no regard for the international rule of law. That is why intensified sanctions and political pressure on Kremlin must continue until the sovereignty and territorial integrity of Ukraine are fully restored, including Crimea. We are grateful for the strong support that Canada has provided, both in the economic sphere through the Ukraine-Canada Free Trade Agreement and on military and political cooperation. We do hope to see in the near future visa-free relationship between Ukraine and Canada. We also hope that Canada will support Ukraine's aspirations to join NATO, because Ukrainian army is one of the strongest in Europe and now protecting the whole civilized world from Russian expansionism. In Ukraine's modern history, its heroines made great sacrifice to protect country's freedom. Today, once again, the future of the free world is being decided in Ukraine, thanks to the bravery of Ukrainian women and men. But a strong Ukraine also needs a strong community in Canada. This is why I salute the women of your organization for 75 years of dedicated service to protect the very survival of the Ukrainian community in Canada and abroad. I wish you success in building a strong community in Canada and supporting a stronger Ukraine. Many thanks to everybody who contributed to Ukraine's independence and now helping us to restore our territorial integrity and sovereignty, helping us to release political prisoners, helping us to increase pressure on Kremlin. God bless Canada. God bless Ukraine. Thank you for being with us.